Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирта, і ми починаємо. У швидкий час техніка скорочитання може добре вам допомогти. Отож, як правильно нею володіти та про усі нюанси, дізнаємося від гості, яка є в нашій студії. Перша, і звати її Юлія Гордієнко, засновниця освітнього простору і авторка курсів «Швидкочитання, суперпам'ять та таблиці множення». Юлія, дуже раді бачити вас в нашій студії. Багато чого ви встигли вже розробити. І є примірники, є і підручники, за якими можуть вчитися діти і дорослі також. І це дуже приємно. Ми сьогодні зможемо з вами також розробити декілька вправ, які допоможуть нам орієнтуватися краще у цьому житті. Отож, сьогодні будемо говорити про техніку скорочитання. Добрий день, Юлія. Так, я вам залюбки покажу все, що знаю, і деякі методи, які вже зараз вам поможуть читати швидше. Насправді, читати швидше – це дуже непогана річ, але є свої, мабуть, нюанси. Адже ми, коли читаємо швидко, можемо не завжди запам'ятовувати, про що саме йшлося, і втрачається уважність. І тоді той зміст, на яким хотілося б подумати, він трохи втрачається і переходить увага на те, щоб просто швидко це зробити. Ось тут, як зробити так, щоб ми і читали, і встигали запам'ятовувати і взагалі розвивати свою думку, при тому, що ми це робимо дуже скоро. Це таке хибне мислення. Багато хто так думає, що коли ми читаємо швидко, ми не розуміємо. Це лише тоді, коли ми не зосереджені на тому, що ми читаємо. Коли я вчу дітей і дорослих читати швидше, я на цьому роблю великий акцент. І ми робимо спеціальні вправи, щоб бути зосередженими. Так, коли ми відкриваємо книжку, ми маємо бути тут і зараз. І вдумливо читати те, що там написано. А наскільки може пришвидшитись наша техніка читання? Мінімум у 2 рази, так це точно. Є діти, які приходять до мене і читають, наприклад, 50 слів на хвилину, а вже після курсу читають і 170, і 200, і дорослі по 500 слів на хвилину читають. Не просто читають, а ще й розуміють, і можуть переказати, розповісти, про що прочитали. Угу. Але ж, якщо вже дуже-дуже швидко читаєш, то, мабуть, читання переходить в читання очима. Так. І ми просто вводимо очима і так собі ловимо найголовніші моменти, на які треба звернути увагу. І ось таким самим чином ми це робимо. Але ж той процес смакування, коли ми смакуємо кожне речення, наприклад, угу. Так, коли ми читаємо і хочемо продовжити цей процес, коли ми можемо там зручно вмоститися, коли нам не треба поспішати, він, мабуть, не такий стресовий. Так. І це краще. Так, це правда. Не треба завжди швидко читати. Тобто, коли ви володієте технікою швидкочитання, це не означає, що ви будете кожну книгу брати і такі листати і швидко читати. Ні. Я обожнюю також десь тихенько присісти, взяти книжечку і повільно смакувати кожне слово. Але бувають моменти, коли треба швидко прочитати або хочеться швидко прочитати. І тоді ви вже тут варюєте. Хочете, читайте швидко, а хочете, смакуєте прям кожну літеру. Угу. Що ви рекомендуєте читати отак от швидко? Це, перш за все, якась така література, яку ви начебто знаєте, вона вам знайома, але треба її відновити у пам'яті. Тоді можна швидко так передивитися. Є книга, яка так, досить нудна, але хочеться її дочитати. Буває ж таке. Завдання бувають такі. Тобто треба. От коли треба, то, мабуть, якраз це ідеальний варіант. Так. Переглянути все і швидко зробити висновки, чи зробити там з нього, з того твору, який ви прочитали, швидко зробити те, що вам потрібно. Так, це правда. І техніка швидкочитання, вона допомагає дітям швидше робити уроки. Тобто, якщо дитина читає, наприклад, там 20 слів на хвилину або читає 40, то вже по-іншому менше часу ми витрачаємо на домашні завдання. Діти взагалі, мабуть, з радістю сприймають таку техніку, тому що зараз і телефони нас змушують так швидко перелистувати матеріал. І взагалі, коли ми
маємо багато картинок, які отак от змінюються, то, мабуть, наше око також адаптується до саме такого процесу. Чи ми не псуємо таким чином зір свій, коли ми так швидко це робимо? Ні, зір не псується взагалі. Звісно, якщо ви читаєте вночі і ось так близько до очей тримаєте, то тоді, звісно, псується. Але коли ви читаєте книгу або з телефона читаєте, тримаєте на рекомендованій відстані 50 сантиметрів, так, то все буде в задоволення. Ну, я вам скажу, що не всі діти люблять читати, не всі діти з таким з великим бажанням приходять на курс, такі хочуть, кажуть батькам, так, мамо, я хочу навчитися швидко читати. Таке буває дуже рідко. Але коли починають читати, займатися, вони розуміють, що це не так страшно, що це в задоволення. І коли стає легше читати, тоді і читання йде в задоволення. Діти приходять з якимись намірами, так? Ну, взагалі, мабуть, щоб позбутися усього, що пов'язане з читанням і з уроками, тому що вже набридло, так? Так. Як ви їм допомагаєте і чи заохочуєте їх взагалі займатися такою справою? Бо там у вас є з математики приклади, я дивилася, і з читання, і це взагалі людину розвиває. Так. На заняттях ми не тільки читаємо, бо якщо тільки читати, результат буде замало, не такий, який би хотілося нам, батькам для дітей. Так, ми робимо різні завдання. І я хочу вам запропонувати зробити одне з них. Наприклад, щоб швидко читати, нам треба мати розширений кут зору, щоб бачити не тільки по 2-3 слова, а бачити слово по 2 слова, можливо, цілими реченнями, цілими сторінками, як для дорослих, так, і тому ми робимо такі вправи. І ці вправи, вони корисні нам не тільки в читанні, але й коли у нас розширений кут зору, то ми можемо більш безпечно переходити дорогу. Коли ми дивимося прямо, так і бачимо, так, чи їде там машина, чи ні. Дітям також у спорті допомагають. Скажіть, в чому взагалі є, в чому тут завдання? От ми бачимо тут перелік деяких цифр. От якщо зараз ми бачимо, знайди числа від 1 до 25, а потім у зворотньому порядку. Тобто ми тут бачимо, що тут є 18, 19, 20, 22, 24, так? Тобто це по порядку, якщо так, так дивитися. Ось, і ми бачимо, що тут далі може бути 8, там яка іще якась цифра тут посерединці, між, наприклад, 9 або 10, так, 11, 16 і 25. Тобто ми таким чином так це розглядаємо, дивимося, що може бути. Ну, може бути щось неправильно, звичайно, я не знаю, але ось тут такі завдання. Ну, виділено 1,25 виділення. Це на перший погляд здається так. Є багато варіантів робити, це називається таблиця Шульта. Є багато варіантів її виконування, але один з моїх найулюбленіших – це коли ми погляд направляємо на цифру 6, яка посередині. І намагаємось знаходити цифри за порядком, не рухаючи очима по всій табличці. Тобто дивимось на цифру 6 і знаходимо 1, 2, 3 цифри за порядком і на них натискаємо пальчиками. І не просто натискаємо, а чередуємо лівий-правий. Тобто 1, 2, 3, а кут зору у нас… Кут зору погляд залишається на місці? Так. Але пальчиком ми можемо регулювати. І таким чином наш кругозір розширяється. Так, виходить так. Дуже цікаві завдання ви запропонували. Тут з цифрами це є. І тут не лише цифри. Тут ще є багато чого. Тут знову ж бачимо ще варіанти дітям. Це з ускладненням. Бо робити одне ту саму вправу дуже скучно. А так ось дітям… є яскравіші цифри. Це також, бачите, тут є цифри, які вже жирним шрифтом виділені. Вони чорно-білі. Тут треба знаходити чорну одиничку, а потім білу одиничку. І саме в такому порядку. Спочатку чорна, потім біла. Чорна один, чорна, біла один, чорна два, біла два. Це дуже цікаво. Увагу розвиває. Так, концентрація уваги, бо завжди очі бігають і не можуть знайти ту цифру, яку треба. Ось тут також, це, мабуть, точно для дітей і для дорослих навіть цікаво, тому що багато різних цифр, вони в різних кольорах тут, і одразу звертаєш увагу, наприклад, на оранжеві, так, там 6, 18, 36, 22. Ну, це теж, мабуть, з чимось пов'язано, так, якщо ці цифри одного кольору. Так, але тут ми так само шукаємо цифри за порядком, так само тренуємо концентрацію уваги, бо там треба знайти 1, 2, 3, 4, а очі вже бачать 25. Але ні, не треба нам 25, нам треба за порядком. А тут взагалі щось, така піраміда складна,
А що це таке? Це так, ми її називаємо ялинка. Це коли ми дивимося на цифру посередині і боковим зором ми намагаємось побачити цифри збоку. І таким чином ми розширюємо свій кут зору. Тобто, якщо я дивлюся прямо, так я можу бачити там отак прямо, але можу дивитися прямо, бачити вас, бачити там освітлення, так? І більше таким чином ми захоплюємо більше слів. Чудово. А ви знаєте, так можна зробити і на вулиці, коли ти йдеш, наприклад, дивишся прямо. Так. То твій кругозір також розширяється, тому що ти бачиш кут і з правого боку, і з лівого боку, але ти дивишся прямо. Ти розумієш, хто і що там біля тебе. Так, так, особливо що... водіям це. Водіям це теж дуже корисно, звичайно. Коли дивляться наперед. І ось тут є ще лабіринти різні. Так, вони також різні по складності. І це допомагає нам з концентрацією уваги, щоб ми коли читали, ми були уважними на тому, що читаємо, і прискорювали свій погляд по книжці. І ось, що ви казали, тут дуже зручно виконувати і потрібно виконувати цю вправу просто очима. Так. Не водити олівцем, а от очима слідкувати за тією ниточкою від одиниці, яка йде, і до якої букви. От один, мені здається, що на букві Е. Так. Це я так переглянула, побачила, що нібито так воно і є. Так. Ну і далі від кожної цифри також ми бачимо. І це, мабуть, за рівнем складності. Все складніше і складніше. Бо ми в дитинстві і зі школи ми звикли, коли читаємо або робимо лабіринти, ми ведемо олівцем. А тут треба... Тільки очима. А тут ось якийсь вертикальний. Ну, таке враження, що просто хтось помалював ручкою ось від одиниці ще до чогось. Але коли ми очима проглянемо, то тут не просто так повели. Тут знають, куди треба вести. Ось такі лабіринти також є. І є в геометричному такому чіткому порядку, а є в хаотичному. Так. Угу. Оце тут стільки вже розроблено таких методик, які допомагають нам покращити увагу, які допомагають нам швидше читати, бути зосередженими. І це взагалі дуже добре, коли людина, ну і дитина особливо, так, може розвиватися. Ну тут посібник цілий, отут всього є, таких лабіринтів, таких вправ, які допомагають нам у розвитку. Так? Так. А, Юля, у вас ще написана книга, так? Ми можемо подивитися, що це. Це не моя книга, це звичайна книга з книжної полички, але хочу вам запропонувати один з методів читання, який, ну, я пропоную на своїх заняттях. Це, дивіться, коли ми беремо книжечку, ми її читаємо, пальчиком ведемо по словах, а іншою рукою так стукаємо ритм. Раз, ритм раз, два. Так, так, ритм, раз, раз, два. І якщо ми дорослі, ми мусимо прикусити язичок. Отак. Ага. І не ворушити. Але ми повинні про себе читати. Так. Так. Ну, це буде добре, якщо ми це зробимо. Спробуєте? Я спробую, звичайно, в цей час. Ну, я тут, може, не багато буду читати поки що, тільки початок, так, але це дуже цікаво. Угу. Раз, раз, два. Раз, раз, два. Раз, раз, два. Раз, раз, два. Так. Клас. Ну, тут про кнопки пошуку, про автомагістралі, про все інше. Цікава книжка, насправді. Ось, прочитала. Мені дуже сподобалась ця техніка. І мені здається, що якраз коли ми прикусюємо язик і стукаємо, то, звичайно, що будемо запам'ятовувати. Так. Язик відчуває, що щось там відбувається. І ось таким чином ми діємо на нашу пам'ять. Так, ми чудово. І таким чином ми в умі не проговорюємо. У нас немає такого внутрішнього голосу. Бо коли в школі нас вчать читати, нас як вчать? В голос і виразно. А коли ти читаєш в голос і виразно, то ти не просто фізично не можеш читати швидко. І тому цей внутрішній голос ми мусимо, начебто, його так. Угу. У вас ще є вправи дуже цікаві, Юля. Так, хочу зробити. Давайте зробимо ще. Так. Давайте підготуємо долоньки, розтираємо їх. Це вправи називається нейробіка. Нейробіка. Я думаю, з нами будуть також робити і наші глядачі, хто дивиться нас зараз. Так, приєднуйтесь. Давайте зробимо замочок, підготуємо руки. Так, і в іншу сторону. Ці вправи, вони активізують наш мозок, бо швидкочитання – це не лише читання, це робота нашого мозку. Для цього давайте візьмемо кулачок і так піднімемо пальчик догори. Тепер збираємо і мізинчик. Збираємо.
вказівний, збираємо мізинчик, збираємо вказівний, збираємо мізинчик. Круто! А тепер давайте один вказівний, один мізинчик. Так, а тепер збираємо і міняємо. Так. Правильно. Збираємо і міняємо. Так. Так, збираємо, міняємо. Так вже було. Так, вказівний. Так, мізинчик. То мізинчик. Вказівний. Так. Є. Збираємо. Тепер ліва рука у вас вказівний. Ага, тут вказівний, так. Тут мізинчик. Так. Є. Збираємо. Правий вказівний. Хух. Права, так. Так, ліва. Правий вказівний, лівий мізинчик. Так. Є. І тепер міняємо лівий вказівний. Угу. Правий мізинчик. Є, так. І знов міняємо. Угу. А тепер трохи додаємо швидкості. Швидкості, хух. І ну, про нічого. Себе робимо так, наприклад, вказівний, так, так. Так, правий. Лівий, правий, лівий. Стоп. Так. О, правий, є. Так, лівий. Є. І, ага. Є. І ще раз. Угу. І один. І я думаю, ви з нами це робите. Тренуєте свою пам'ять. І чудово. Хочу ще одну вправу показати. Так, будь ласка. Давайте зробимо ножиці. Ножиці, так. Є. І козу. І козу. Коза. Так, тепер знову ножиці. Ножиці. Так, коза. Коза. Так, ножиці. Ножиці. Коза. Коза. Додаємо швидкості. Ножиці. Коза. Ножиці. Коза. Так, ножиці, коза. І ще два рази давайте. Ножиці, коза. Ножиці, коза. І міняємо тепер. Одна рука робить козу, а інша ножиці. Так. І тепер міняємо. Угу. Ой, не та. Так. І міняємо. Угу. Так. Ножиці? І ножиці. Так. А тепер давайте ножиці. Ножиці справа, коза зліва. Так, так. Є. Ножиці ліва рука у вас. Ножиці ліва, коза права. Ножиці ліва. Так, ножиці ліва. Так, коза права. Так, і міняємо. Ножиці коза. Дуже класна вправа. Дуже мені сподобалось. Я думаю, що треба ножиці. Трошки потренуватися. Можна спробувати, якщо не виходить, можна спробувати закрити очі. І таким чином ми зосереджуємося на своїх руках. Багато хто закриває очі і тоді роблять раз. Ой, не то показую. Ну, тобто швидше. Ну, чудово. Знаєте, так. Юль, стільки всього зараз ви за оці 17,5 хвилин встигли нам розказати. І справа в тому, що треба обов'язково це пропрацьовувати. Нехай 10-15 хвилин на день, але ми будемо тренувати свою пам'ять, і зорову пам'ять, і машинальну пам'ять, і ми будемо краще читати, краще розуміти текст. І взагалі це може допоможе нам у спілкуванні, тому що якщо ми це будемо робити з нашими близькими, ну там з дітками, наприклад, то це взагалі дуже класно проведений час. Так, це правда. І я рекомендую батькам читати разом з дітьми. І не просто читати, на випередки можна читати, або речення читаємо ми, дорослі, речення читає дитина, щоб читання не було таким, як так, а ну швидко йди читай, бо зараз, ну-ну-ну. Ні, це має бути легко, і ми мусимо це показати дітям. І перш за все для себе показати, що нам це в задоволення. Так і буде. Юлія Гордієнко сьогодні була в нашій студії. Так. Ми будемо раді бачити вас ще, тому що у вас є багато методик, ще про пам'ять можна розповісти. І я думаю, що нашим глядачам також буде цікаво все це проробити, пропрацювати зі своїми дітками. І так, таким чином ми будемо зосереджуватись на наших знаннях і вміннях і, звичайно, надолужувати те, що, можливо, десь колись забули. Так. Так, і покращувати свої знання. Тож будемо раді бачити вас ще, а ми зустрінемося за декілька хвилин.